Життя 15-річного Дані Дідика обірвалося 22 лютого 2015 року. В той день, під час мирної ходи, присвяченій пам'яті загиблих бійців АТО і Небесної сотні, в якій брав участь хлопчик, пролунав вибух. Це була міна МОН-100, яку терористи заклали в заметі по шляху проходження колони на проспекті Петра Григоренка. Тоді загинуло четверо людей. До сумної річниці пам'яті загиблого патріота Данила Дідика на сайті міськради з'явилась петиція із закликом перейменувати школу, в якій навчався хлопчик, на його честь. Трохи більше ніж за тиждень петицію підписали більше 5 тисяч харків'ян. Ця ідея була досить широко підтримана і досить активно обговорювалася. Та все, що зробили з того часу, це встановили меморіальну дошку на школі. А ось питання щодо перейменування чомусь затягують. Да, действительно, была установлена мемориальная доска на школе, где он учился, посвященная его памяти, но с установкой доски вышла такая не до конца понятная ситуация, потому что родственники Дани, его семья, они выступали против вот этой вот конкретной доски, потому что с ними изначально не был согласован этот макет. И, насколько я знаю, соответствующие обращения подавались в том числе лично на имя Геннадия Адольфовича. Но на сегодняшний день вопрос именно переименование школы до конца не решен, потому что действительно есть разные позиции. За словами Ігоря Черняка, є люди, які досить активно відстоюють вшанування пам'яті загиблого хлопчика саме таким чином. Інші ж вважають це недоцільним, в тому числі директор і колектив школи, в якій навчався Данік. Тож саме для таких ситуацій, каже депутат, існує процедура громадських слухань, проведення яких повинна ініціювати міська рада, щоб усі сторони мали можливість прийти і висловити свою думку. Значит, мы считаем, что проводя или готовя общественные слушания, мы должны иметь альтернативный вариант не только переименования школы, а и продвижения школы с знаниями людей, что в этой школе учился такой парень. Поэтому я прошу вас, Игорь Юрьевич, подумать, как это правильно сделать, и совместно давайте вместе с вами сделаем. Автор петиції Микола Благовестов розповідає, що вони все ще продовжують проводити різноманітні акції вшанування пам'яті Дані Дідика, аби хлопчика не забували, чекаючи громадських слухань. Я вважаю, що все одно необхідно робити громадські слухання, де люди зможуть оголосити свою позицію, тому що представники деяких органів влади і так далі, які висловлюють свою особисту думку, вона не є повним відображенням думки громадськості. І тому саме громадські слухання насправді зможуть продемонструвати, наскільки ця тема є необхідною і як воно буде відбуватися. Микола Благовестов нагадує, що одна з школ у Дніпропетровській області вже присвоїла дитячо-юнацькій спортивній школі ім'я Дані Дідика. Та на додачу відкрили меморіальну дошку на честь героя. Аліна Тюхай, Юлія Бондарева, агентство телевидения новости.